Креативне онлайн-агентство Rocketman запустило дизайн-марафон «Схвильовані», щоб з одного боку підтримати бізнес, а з іншого – допомогти дітям військових, які віддали своє життя, воюючи з ворогом. Хто може стати учасником марафону і що отримує взамін? Будемо говорити з Артемом Беседою, це представник дизайн-марафону «Схвильовані». Вітаємо вас, доброго вечора, слава Україні! Доброго вечора, героям слава! Пане Артеме, чому «Схвильовані»? Слухайте, ну насправді ми дуже довго вибирали цю назву і вважали, щоб вийти і продемонструвати тим настроєм, з яким ми це організовували. І розуміли, що ми ще з самого початку допомагали армії, там податки, і з кожного проєкту ми давали, але були схвильовані, що цього недостатньо. І моя сфера, так скажемо, креативу, вона ну так чуть подалі від того, що можна прям викласти і подати. І тому ми зрозуміли, що ми пов'язані з бізнесом, і ми можемо ці гроші, котрі нам бізнес може дати, додати тим, кому треба, тобто діткам. І тому ця назва, мабуть, так народилась органічно достатньо, відстану. І оце ще настрій того, що схвильовані, ми зараз всі схвильовані, але це все ж таки такий, знаєте, це ж таки енергія, котру треба трансформувати в якісь дії. Ось, і тому от така назва. Ваш марафон мав би схвилювати той бізнес, який хоче оновити свій дизайн, свої логотипи і так далі. Ви розраховуєте на 50 бізнесів. Розкажіть детальніше взагалі, що це за марафон, що має зробити бізнес для того, аби до нього потрапити, і що цей бізнес отримає взамін. Добре. З приводу того, що який взагалі бізнес може долучитись, це будь-який бізнес, котрий наразі потребує в якомусь дизайн-запуску та дизайн-оформленні. Я зараз постараюсь пташину мову убрати, тому що прошлого разу мені сказали дуже багато термінології. Я буду намагатись простіше сказати. Наприклад, є бізнес, у котрого зараз ну, немає коштів для того, щоб оформити дизайн. А дизайн все одно це дуже важливо. І маленька кав'ярня, чи вже кав'ярня, котра существує, вона якось хоче оновити, і щоб люди помітили і почали так замовляти. Тому ми пропонуємо бізнес, котрий прийде, ми йому робимо новий дизайн логотипу і основні фірмові елементи, котрі йому потрібні для праці, а також ми розробляємо такий рекламний пост, рекламний віжуал, як його можна назвати по-іншому, і він може вже запускати рекламу. Тобто, бізнес, котрий потребує зараз клієнтів, він може прийти, дати донат 10 тисяч гривень, котрі підуть до фонду, та отримати такий дизайн-пак мінімальний для старту, щоб там завтра вже вийти і пускати рекламу, і показувати, які вони гарні з новим дизайном, та залучати клієнтів. Клієнти – це податки, і всі, так скажемо, всі допомагаємо країні і йдемо до перемоги. Добре, то ми змоделюємо ситуацію. У Станіслава дружина має там міні-бізнес, у мене чоловік має міні-бізнес, але вони не мають ніякої візуальної складової. Припустимо, так? Ми можемо стати учасниками, не ми, а дружина Станіслава і мій чоловік. Це вигадані персонажі зараз, але... Не вигадані, вони... у нас є дружина і чоловік. Я маю на увазі про те, що вони мають міні-бізнес. Вони стають учасниками марафону, платять 10 тисяч гривень, які йдуть у фонд. Скільки так. коштів отримують розробники, які створюють, затрачаючи свій час, цю всю візуальну компоненту для цих бізнесів? Скільки ми отримаємо часу чи грошей, я не зрозумів. Скільки ви витрачаєте часу, а скільки отримуєте також від цих 10 тисяч грошей? Ми отримуємо плюс карму, тут ми нічого не заробляємо, тому що це такі, я ну, відверто говорю, ми будемо, чому це там 10 разів дешевше, ніж наші послуги взагалі? Тому що ми, по-перше, ми фокусуємось на задачі, котра потребує, і ми не витрачаємо гроші на правки. Тобто ми фокусуємо свою експертність і робимо вам те, що вам зараз потрібно. Потім, коли ви будете розвиватись, да, потрібно буде ще там сайт і інше. Але там фантазійна дружина колеги, то вона може прийти, ми зробимо це, і вона вже це може використовуватись. І це ну, так, мінімальний пак, котрий потрібен наразі зараз. Угу.
Ну, я тоді переконаю Станіслава, нехай йде до вас. Це буде хорошим початком для його дружини, якщо вона започаткує міні-бізнес. Перейдемо до цієї складової, для чого це було створено все. Не лише для того, щоб підтримати бізнес український, який для розвитку потребує візуальної компоненти, а й для діток-героїв. Ви збираєтеся передати ці кошти у фонд, який потім передасть ці гроші дітям військовослужбовців, яких, на жаль, забрала війна. Що це за фонд і що це за діти? Так, дякую за питання. Гарне питання, тому що ми коли думали, з ким об'єднуватись і з яким фондом, що це анонсувати, щоб це прозоро було, вибирали через кількох там варіантів, але коли я почув і історії цих дітей та, ну, взагалі дуже такі складні. Я, знаєте, от ми розміщали на сайті, і так навіть, ну, складно було, знаєте, це робити. І ми відразу зрозуміли, ось, це потрібно. Ми розуміємо, що так, ми військовим допомагаємо, а є люди, котрі теж потребують допомоги. І ці кошти підуть до, там більше 900 зараз діток вони обслуговують, і наразі там те, що потрібно, це теплі зимові речі, обігрівачі перед зимою, що потрібно, ці гроші потім вони модифікують, трансформують от самі потрібні речі. І чому ми зупинилися на цьому, ми розуміємо, що все одно рано чи пізно, ну, скоро буде перемога, і, а дітки наше майбутнє, і вони потребують у цей час складний, як найбільше таку допомогу, мінімально хоча б, щоб закрити якісь такі життєві потреби. А не боїтеся, що у вас може не вистачити ідей? Бізнесу в Україні багато, грошей у бізнесу зараз мало. Ви побували на телеефірах, зараз як ломануться до вас бізнесмени, а ідеї оп і кінчились. Ну, насправді ми це обмірковували. Я теж думав, десь через місяць мені дизайнер позвонить і скаже: Артем, будь ласка, ось тримай, сам роби, бо я вже не можу. Ось, але ми паралельно з цим ми теж розширяємо людей, котрі можуть війти в креативну команду. Тобто, це дизайнери, це копірайтери, це стратеги, хто може долучитись і якось допомогти. Тому що все одно це, знаєте, така, ну, об'єднуюча така акція, як, і вона потребує людей, котрі теж, ну, всі ми герої, ну, як не крути. І коли ми по чуть-чуть всі допомагаємо, то це дуже велика сила. Ось, тому ми паралельно теж маємо так запасні уми, запасні руки, котрі можуть нам допомогти. Тому ви ще встигнете умовити, зробити маленький бізнес, і ми вам зробимо дизайн. Так заявку можна подати до котрого числа? Ми анонсували до 1 грудня, але зараз із-за того, що є перебої з світлом, ми відразу відчули, що є такий спад деякий. Тому, можливо, ми будемо пролонгацію робити цього, тому що для себе і для компанії, і для команди ми поставили ціль 50 бізнесів, це мінімально 500 000 гривень. Ми думаємо, що це така цифра, до котрої ми хочемо дійти. Ось, тому наразі там 1 грудня, але ми тримаємо в голові, що нам, ми це не робимо не для того, щоб так, що до 1 грудня і все вільне. Ми робимо за ціль оці гроші і за ціль, щоб допомогти дітям. Тому це така гнучка цифра. Добре, Стасе, якщо ми змоделюємо ситуацію, що я переконаю свого колегу звернутися до вас, то, по-перше, чому його дружина має вам довіряти? Бо, ну, хто його зна, прийде в якесь креативне агентство, і вона 10 тисяч то не пожаліє на те, щоб у фонд дітям передати, але отримає, ну, Бог зна що. Це, по-перше. А по-друге, якщо все-таки вона отримає підтвердження, що ви нормальна компанія, і до вас можна звертатися, то куди їй звернутися, щоб взяти участь в цьому марафоні? Добре, так, структуровано на перше питання. Чому нам можна довіряти? Ну, по-перше, у мене дуже відверті, чесні очі. По-друге, ми 5 років на ринку, ми працювали і з великими компаніями, як там Ашан, Українська хокейна ліга, з Моршинською. Тобто у нас є кейси, ви можете подивитись. Тобто це все, так скажемо, прозоро, і, можливо, нас пам'ятають
навіть за ім'ям Гагарін, а ми робили ренеймінг з понятних причин. Ось. А по-друге питання, ось я заблукав. Як можна стати учасником цього марафону? Так, є два шляхи. Перше, у нас є на сайті, можна зайти, просто залишити заявку будь-де, і ми зв'яжемось. Друге, це у нас є сторінка зроблена, яку ви там демонстрували. Там є теж кнопка «Залишити заявку». Ви залишаєте заявку, ми зв'язуємо з вами і вже далі ведемо вас по подальшим діям. Угу. Артема, і на завершення. Ви згадали про те, що у вас там велика команда креативників, дизайнерів, копірайтерів і так далі, але якщо би вам особисто, а ви, я так розумію, створюєте також візуальну складову для бізнесів, або принаймні маєте до цього дотичність, якби вам дали завдання зараз створити бренд або логотип української перемоги, що б це було? О, яке... Слухайте, ну... Дуже класне питання. У мене багато може ідей зараз бути, але я би, мабуть, в візуальному цьому форматі, в візуальному концепті відобразив, зробив відображення людей, котрі зробили цю перемогу. Можливо, це якоїсь мозаїки. Можливо, це мозаїка зроблена, знаєте, як з масштабами грою. Ну, тобто я б грався іменно з якимось смислами, що це все зробили люди і що це дуже важко. Тобто це, мабуть, буде така дуже зображення з двома настроями. З настроєм тяжкої перемоги, але це перемога правди і це перемога, яку зробили люди. Ось. А ваша компанія, бува, не допомагає Укрпошті новорічну різдвяну листівку створювати? Марку? Мабуть, що ні. Я чому запитую, бо сьогодні Укрпошта про це оголосила, і, власне, на цьому зображенні, про яке вони анонсували і за яке можна голосувати, там є одне із таких, де зображені люди, які, про те, що ви кажете, цей образ людей, які долучаються щодня до того, аби Україна в найближчому майбутньому перемогла Росію, і ми могли святкувати вже нашу перемогу з такими, от зараз наші якраз редактори встигли підібрати ці зображення, можна голосувати. До слова, вам яке більше подобається? Оцей номер так, один? Перший, так. Зараз покажуть. І другий. Ну, мабуть, а ну перший. А, ну, ще є третій. Ще є третій. Третій. Четвертий. І п'ятий. Мені подобається, я два скажу. Перший по настрою, це дуже такий іскренній, вибачте, такий малюнок. І четвертий, де стіна, і є дівчина з ялинкою, так, і хлопець. Оце теж дуже, дуже мощно, дуже мощно. Так, я перший чи четвертий обрав. Ну, будемо стежити, який переможе, тоді перевіримо ваші здібності на креатив і на відчуття настрою. А підказки для людей, які приймуть участь в тому голосуванні, ви вже зробили. Анонсували. Дякуємо вам за розмову. Будемо також стежити за вашим онлайн-марафоном. Сподіваємося, що буде багато охочих бізнесів, як мінімум тих 50, на які ви розраховуєте. А нашим глядачам нагадаємо, що з нами на скайпі був Артем Беседа, представник дизайн-марафону «Схвильовані». Ну, також співзасновник агенції Rocketman, яке запустило цей онлайн-марафон. Доєднуйтеся, якщо ви маєте знайомих із бізнесу, які потребують візуальної складової, можна пожертвувати 10 тисяч гривень, які ця корпорація, ця ініціатива передасть у фонд «Діти героїв», допоможуть в такий спосіб діткам, які, на жаль, втратили у війні батьків. А за ці кошти ви отримаєте візуальну концепцію свого бізнесу і початково, так? І матимете можливість у майбутньому краще розвиватися і більше здобувати і коштів в тому числі. Дякуємо Артему і так, продовжуємо. Приємно було, да. Слава Україні, дякую. До побачення.